Суд присудив Воржеїнову Ольгу Анатоліївну визнати винуватою за частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України та призначити їй покарання 1 рік 6 місяців обмеження волі. Судові витрати по справі за проведення комплексної комісійно-судово-криміналістичної експертизи, відеозвукозапису та фотопортретної експертизи 5277/6521 від 16.06.2014 року в сумі 2460 гривень 00 копійок стягнути з Воржеїнової Ольги Анатоліївни на користь Державного бюджету України. Речові докази по справі – диски з відеозаписами DVD RX-16 Videx Excellent загальним обсягом 4,7 ГБ, диск з відеозаписом DVD RV-4X Videx, залучений до матеріалів кримінального провадження, залишити в матеріалах кримінального провадження. Вирок може бути оскаржено до апеляційного суду Харківської області через Дзержинський районний суд міста Харкова протягом 30 днів з дня проголошення. Учасники судового провадження мають право отримати в суді копію вироку. Копію вироку, який не набув чинності, негайно вручається прокурору та обвинуваченій. Головуючий суддя підпис, вирок виготовлено головуючим власноруч на радчій кімнаті. Суддя підпис. Обвинувачена, вам зрозумілий вирок суду? Зрозуміли. Що таке обмеження волі, ви зрозуміли? Обмеження волі – це так назване колонія поселення. Якщо ви забажаєте, на стадії апеляційного розгляду ви можете просити застосувати до вас закон України об амністії. Також це не дозволяє, якщо ви відбудете для відбування покарання, просити вас застосувати закон об амністії до того суду, на території якого ви будете відбувати покарання. До побачення, судове засідання є завершеним. Копію вироку сторони можуть отримати. Я маю... Я считаю, что незаконно, потому что именно вот это уголовное правонарушение, вот это злостное хулиганство, оно не доказано, по моему разумению. Какие ваши действия сейчас будут? Будем оскарживать, скорее всего. Я считаю, что доказательства добыты с нарушением закона. Скажите, пожалуйста, почему вы все-таки не воспользовались правом амнистии и планируете ли вы в дальнейшем, я так понимаю, еще есть? Дело в том, что это не я решаю, это приняло решение моя подзащитная, значит, почему она отказалась от амнистии. Ну, это только ее можно спросить. Я рекомендовал, конечно, как адвокат всегда рекомендую с наименьшими, как говорится, потерями выходить с этих ситуаций. У нас все базируется на этой видеозаписи. Вот все на этой видеозаписи. Ну, я еще раз с самого начала говорил, вот я в материалах производства уголовного, я так и не понял, откуда она взялась. Мы звернулися с официальным запитом до телеканалу ICTV. Нам официально надійшов документ щодо цього запису і надійшов диск від телеканалу ICTV, тому ми вважаємо, що цей доказ можна використовувати. Але я хочу зазначити, що навіть без цього доказу у суда було достатньо інших і свідчень, і доказів для того, щоб постановити законний вирок, що сьогодні і відбулося. Тобто суд визнав громадянку Воржеїнову винною за частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України і призначив її покарання у вигляді 1,5 року обмеження волі. Прокуратура наполягала на 3 роках позбавлення волі, суд вирішив по-іншому, але
суд чітко погодився з позицією прокуратури щодо того, що пані Варжігінова винна. Під час судових дебатів ми наголошували на тому, що нам абсолютно не важливо, якою буде міра покарання. Для нас принциповим було те, щоб її визнали винними, і ми створили прецедент для неможливості повторення таких дій іншими особами і безкарності. Тому ми вимагати більш суворого покарання не збираємось однозначно, і апеляційну скаргу подавати не плануємо.